Фен-щітка Philips для дбайливого сушіння і укладання волосся. 3 температурні режими. Технологія Thermoprotect, що гарантує оптимальну температуру сушіння та захищає волосся від перегрівання. Функція іонізації, щоб волосся було гладеньким. У комплекті 3 насадки. Термобраш діаметром 38 мм для випрямлення та створення хвиль. Термобраш діаметром 22 мм для створення кучерів меншого розміру. Вузька насадка-концентратор. Для зручності у користуванні передбачене шарнірне кріплення шнура, а для зручності при зберіганні – петелька для підвішування. Потужність фена-щітки – 800 Вт.